Храм непорочного зачаття Діви Марії, що у Буцневі, збудований ще у 18 столітті і вважається пам'яткою архітектури. До цього тут діяв Василіанський монастир. Церква у стилі пізнього бароко була монастирською. Свого часу парохом тут був отець Ізидор Глинський, активний громадський діяч Галичини. Він запросив свого друга Корнила Устияновича, знаного художника, аби той розписав храм. Ікони, фрески та іконостас – його роботи. Відвідував Буцнівську святиню і митрополит Андрей Шептицький. Діяв храм і за часів комуністичного режиму. В цьому храмі також і служив отець Василь Курилас, відомий і знаний як ісповідник віри, який терпів різного роду наруги від комуністичної влади і також неодноразово був в'язнем сталінських таборів. Двері храму у Буцневі відкриті для тих, хто потребує помочі. У 1729 році сюди подарували чудотворну ікону із давньою історією, яка тут почала сльозоточити. Із неї почали витікати, як стверджує отець Євген, справжні людські сльози. Протягом 20 років у цьому храмі зареєстровано понад 60 оздоровлень. Люди приходили до цього храму, тут молилися і залишали свої милиці, свої візки, свої бінти і поверталися до своїх домівок абсолютно здорові. Навіть і сьогодні дуже багато приїжджає хворих людей. Навіть недавно приїжджала одна жінка і молилася за свою племінницю, яка має 5 років, має рак. У 1739 році чудотворна ікона брала участь у боях під Хотином. Козаки навіть написали про неї пісню. Свого часу ікона була затрачена в часі. Через це про неї мало хто знає, навіть до сьогодні. На свято верховних апостолів Петра і Павла, храму непорочного зачаття Діви Марії, ректор Римського собору Святої Софії отець Марко Семеген, родом із Тернопільщини, подарував мощі священомученика Йосафата Кунцевича. Той був великим проповідником Божого Слова, через що мав багато ворогів та загинув. Зараз його мощі знаходяться у Ватикані. Ці мощі, можна сказати, були повернені. Чому повернені? Тому що я знайшов грамоту ще митрополита Андрея Шептицького, який надав був на цей святий храм мощі цього святого мученика, мученика Йосафата. І за часи радянської влади ці мощі були втрачені, загублені, а можливо і знищені. І сьогодні історична справедливість була відновлена. Щоб підтримати своїх побратимів, вони взялися рахувати військових. На Прикарпатті активісти правого сектору облаштували низку блокпостів. Кажуть, спостерігають за переміщенням військової техніки, аби та не рушила у напрямку Мукачево. Їх завдання – просто вести спостереження, чи не переміщаються якісь незрозумілі. Знаємо, що яка там відбувається ситуація, і ми переживаємо за те, щоб через нашу область, принаймні, те, що ми можемо забезпечити тут, щоб через нашу область не приїжджали туди на підтримку тим людям, яким дали там завдання переслідувати хлопців, ми таким способом їх підтримуємо. За мішками з піском у камуфляжній формі представники правого сектору чатують уже другий день. Поряд правоохоронці. Та до такого сусідства дуківці претензій не мають. З бійцями міліції приїхали вчора, вороже до нас ставилися. Тут є 3 чоловіка з Беркута бувшого. Так нормально. Ніж переночували, нормально все. Тим більше ми ж без зброї, без нічого стоїмо, так як є. Не бентежить посилена охорона на в'їздах до Прикарпаття і самих водіїв. Мовляв, час такий непевний. В країні військовий час. Я недавно приїхав з Дніпропетровська, там багато таких блокпостів. Загалом на виїздах із області активісти правого сектору облаштували 13 блокпостів. Скільки часу нестимуть тут варту, наразі не знають. Кажуть, усе залежить від ситуації на Закарпатті. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402. Смертельний випадок у Львові через ботулізм, де ще 3 людини знаходяться в реанімації, змусив дніпропетровських лікарів ще раз звернути увагу населення на профілактику харчових отруєнь та ботулізму. Доволі рідке захворювання, але смертельно небезпечне. Причиною є токсини, які розмножуються при недотриманні правил консервації. Часто трапляються вони і у в'яленій рибі, що готується без потрощіння, у домашніх ковбасах або паштетах тощо. При цьому перші симптоми дуже схожі на симптоми інсульту. І ця плутанина, а відтак невчасне лікування, може коштувати життя. Тож треба бути дуже уважними, закликають лікарі. Які симптоми? Це головокружение, слабость, помутнення зрення, може бути сітка перед глазами,
слабость в руках, сухость во рту, нарушение речи, нарушение глотания, то есть такие вот неврологические больше симптомы. И параллельно с этим может быть рвота, понос, то есть еще проявление кишечной инфекции. Поэтому при первых таких признаках нужно немедленно обратиться к врачу. И если будет введен этот токсин, то у человека много шансов выжить. С початку року с диагнозом ботулізм до лікарень Дніпропетровська потрапило 4 людини. На щастя, всі вижили, вчасно отримавши анатоксин. Щодо отруєння грибами, то тут, на диво, ситуація більш-менш спокійна. Жодного випадку з початку року ще не фіксували. Щоправда, 12 людей з відповідними симптомами таки потрапляли до лікарні, але діагноз не підтвердився. Утім, дуже радіти медики не поспішають, адже розпал сезону збирання грибів припадає на вересень-жовтень, тож все ще попереду. Протягом минулого року грибами отруїлися 17 чоловік. Тож лікарі вважають незайвим нагадати про правила безпеки, яких наполегливо радять дотримуватись. Перше – це не збирайте ті гриби, які ви не знаєте. Это первое. Потому что чаще всего 90% случаев это люди, которые... Какие вы собирали грибы? Белые. Что значит белые? Ну, на цвет белые. Но не все белые, практически все. Второе. Не собирайте грибы, даже если они съедобные, вот типа маслят, там таких, вдоль железных дорог, возле завода, возле химических комбинатов. Они не съедобны, они условно съедобны. Они уже напитали в себя такого, что мы даже... Там вся таблица Менделеева. Третє, не покупайте гриби на стихійних ринках і взагалі на ринках. Бліда поганка на ціле відро грибів здатна отруїти всіх, хто ці гриби куштуватиме. Адже для смертельного результату достатньо 3 грамів сухої речовини. При цьому відсоток смертності у дітей, увага, складає 100%. Для дорослих цей показник 85%. Тож шанси є. При цьому у чоловіків їх менше. Адже доволі часто вони споживають гриби разом із вживанням алкоголю. Утім, розповсюджена думка, що спиртне може запобігти отруєнню, не є вірною. Навпаки, саме алкоголь пришвидшує потрапляння отрути до печінки. Найбільша кількість отруєнь у Дніпропетровську сталася у 2009 році. Тоді загинуло 29 людей. При цьому 17 з них були з однієї компанії. Олена Дроздова, Юрій Солодовник, об'єктив, 27 канал. Десять кілометрів від Рівного – село Олександрія. Сотка землі тут давно коштує більше $1000. Оздоровчий табір джерельця працює понад 2 десятиліття. Його збудували для дітей працівників нині збанкрутілого РЗТА. Вже після того, як виробництво та тракторну згорнули, а цехи почали вирізати на металобрухт, санаторій продовжив працювати. Спочатку завдяки бюджетним програмам з оздоровлення, а нині просто за рахунок власної репутації і потужної відпочинкової бази. До нас батьки привезли дітей, а це говорить про те, що є свої напрацювання і про те, що нас знають, до нас хочуть їхати. І діти в нас не лише з Рівненської області, діти в нас з Київської області, з Волинської, з Рівненської. Ті діти, які в нас були попередньо, ті діти, які вже приїхали до нас вперше. І ще хочу відмітити той факт, що ми працювали до 12 грудня по державній програмі з оздоровлення дітей пільгових категорій, чорнобильських дітей, маємо напрацювання, мали трохи грошей і завдяки тим коштам ми здешевили вартість путівки в області, і на сьогодні в нас найдешевша путівка в області. Тому всі діти в нас, путівка недорога, але якість оздоровлення залишається досить хорошою. Адже тут десятиліттями працюють люди, які вкладають в оздоровлення діток душу і серце. А в часи скрути і власні гроші в оздоровницю вклали, аби і далі займатися улюбленою справою. Оздоровчий табір «Джерельце» наш вже власний, викупили наші люди, наш колектив, вложили ми сюди гроші. Ви сьогодні бачили, скільки в нас дітей, діти в нас віддихають. Я тут працюю багато років і щороку ми щось нове вдосконалюємо. Діти наші дуже нам вдячні і ми хочемо, щоб наш заклад не закрили, щоб ми і надалі працювали. Це моя особиста думка, я думаю, що без влади тут не... Це не відбувається. Приїжджали тут до нас хлопці, якби, я не знаю, як особисто їх прізвище, але якби переді мною їх поставили, я б їх пізнала. І не раз приїжджали. Це, мол, їхнє, і вони хочуть забрати, але ми не віддамо, і ми не здамось. Купляли за свої мозолі, за те, що ми робимо тут по скільки років. Робимо і хочемо, щоб можна подивитися по тих таборах і в нас, яка територія, які приміщення, яке все, що... Ми душу сюди вкладаємо, щоб він працював, щоб скільки дітей оздоровлюється кожного року. І кожного року проблеми, як весна, то і починають, їдуть.
шарпають, нерви портять. З позовом до Рівненського адмінсуду звернулись рівненські міські податківці, а їх підтримали і в прокуратурі, і кілька людей, які назвали себе інвесторами рівненського тракторного. З ціллю уникнення конфліктної ситуації до проведення торгів ми зустрічалися з арбітражним керуючим, як кредитора його запрошували на зустріч робочу і надали йому свої заперечення і вимогу щодо зняття цих об'єктів з торгів. Хоча саме цей представник цієї ж міськової податкової тижнем раніше голосував за продаж майна оздоровниці, а вже зараз цей факт заперечує, а самі торги не визнає. За 10 мільйонів ми його продавати не будемо. Ні за 20 і не за 30. Ми його купили, бо ми хочемо там працювати. А я там працюю, тому що я вклала туди свою душу. І вони також. Розумієте? От так от на сьогодні. І я впевнена в тому, що ми все зробили правильно. Є законом набувача. Я не буду називати прізвища, тому що він є адміністративний. І ті ребята, які приїжджають до мене на джипах, передайте їм, нехай не приїжджають. Тому що якщо це далі буде продовжуватися, я буду звертатися у відповідні органи. Не з чужими заявами, а зі своїми. Це інтерв'ю було записане за тиждень до судового засідання. Вже тоді директорка дитячого табору відкрито говорила про тиск, який чинять, аби трудовий колектив відмовився від своїх прав на оздоровницю. Сказати однією фразою тут неможливо. І назвати одне прізвище, напевно, це нічого не вирішить. Я можу сказати, що це, напевно, відбувається системно, і я впевнена в тому. Сюди приїздили люди, які називали себе представниками від влади, які називали себе депутатами районної ради, але посвідчень депутатських вони своїх не виказували, не показували. Сюди приїжджали люди, які, ми знаємо, обертаються в кримінальних кругах. І я не можу зрозуміти одного, яким чином одні можуть бути пов'язані з іншими, і чи це компанія одна. А її сліди, розповідає жінка, тягнуться як до будівлі на Майдані Просвіти у Рівному, так і в кримінальній світи. Вочевидь, саме тому контролюючі органи вже готують апеляцію. Судді, бо колектив джерель за своє право працювати у тепер вже своєму комплексі відстояв. Олександр Туз, Дмитро Леонтьюк та Володимир Захаров. Новини Рівного. Чернігівські боксери показали свою майстерність мешканцям міста. Традиційно таку можливість дає турнір «Король рингу». Цього разу глядачі переглянули 8 поєдинків. Суперники наших хлопців – спортсмени не лише з різних українських міст, а й з близького зарубіжжя. Є представник Молдови та 2 боксери сусідньої Білорусі. Дуже сильні спортсмени, призери і чемпіони, чемпіонів країн і міжнародних соревновань, учасники, призери європейських первенств. І в останньому бою вечора, теж це буде дуже цікаво, буде боксувати Роман Власенко, який перейшов із кікбоксингу, зібрав там всі можливі і невозможні титули, став 8-кратним чемпіоном світу. І зараз він йде путь, почав тяжкий тернистий путь в світ бокса. Адаптація в боксі проходить добре, каже Роман. Він з дитинства веде спортивний режим. Заслужений майстер спорту України з кікбоксингу планує гучно заявити про себе і в боксі. Нормально проходить. Тренуюсь, як і тренувався, просто тут трохи складніше, тому що 3 раунди по 3 хвилини. Тобто треба перестроїтися, дихати по-другому. Хочу перед своїми болельщиками побоксувати, перевірити свої сили. Один з найдраматичніших поєдинків відбувся між боксером з Чернігова Елвіном Гульмалієвим та боксером зі Славутича Дмитром Рафальським. Чернігівець активніше розпочав, йому навіть вдалося відправити суперника в нокдаун. Поєдинок ледь не завершився після того, як славутицький боксер отримав розсічення. Однак Дмитро не бажав здаватися. Після дозвілу лікарів на продовження бою Рафальський продемонстрував спортивну злість та бійцівський характер. Як підсумок, хід поєдинку він переломив, і судді віддали перемогу саме йому. Я попытался упорно начать боксировать, продолжить это, несмотря на то, что я получил травму после первого раунда. И дальше продолжил бой, накатил и выиграл. Классный турнир в Чернигове. Я сам со Славутича. Люблю Славутич, Чернигов, Киевскую область. І Україну люблю. У заключному бою боксерського вечора у напруженій боротьбі Роман Власенко здолав кандидата у майстри спорту з Київщини Олександра Шитого.
гости приехали в Одессу специально на фестиваль и стараются не пропускать ни одного показа, делятся они. Приехали, потому что знаем, что здесь фестиваль проходит, приехали посмотреть. Это очень интересно, город преображается, и, по-моему, фестиваль должен жить дальше, и как бы все у него будет хорошо. Мы очень хотели сюда попасть, посмотреть эту красоту. Мы всегда наблюдали по телевизору, мы отдыхаем в Крыжановке, а приехали вот в Одессу специально посмотреть. Прекрасно, празднично. Все на самом деле очень хорошо организовано. Среди гостей фестиваля много тех, кто никак не связан с миром кино. Но несмотря на это, с удовольствием стараются посещать все киносеансы, рассказывают одесситы и гости фестиваля. На «Зенит» сейчас взяла билеты, сейчас посмотрим. Не знаю, вчера была на «Астрагале», очень интересное французское кино. Это тоже французское, мне кажется, они будут похожи. Вчера было на «Черно-белое», такое очень интересно выполнено. Прекрасное ощущение. Только что смотрели фильм «Лобстер», очень интересный, очень понравился. Был полный зал, еле нашли места. Стараемся, мы работаем на кинофестивале, но стараемся посмотреть все, что возможно, когда есть пауза, потому что такие фильмы больше нигде не удастся посмотреть. Буду намагатись ходити на всі, вот, до вихідних так точно. Але абсолютно незнайомий із розкладом, з фільмами, які будуть показувати. Ну, наугад буду ходити. В целом же гости кинофорума довольны организацией фестиваля и картинами, представленными на нем. Те же, кто в этом году впервые открыл для себя ОМКФ, рассказывают, в следующем году обязательно снова посетят Одесский кинофорум. Слов'язьк давно відомий як центр кераміки України. Починаючи зі стародавніх часів, продовжуючи скрутними 90-ми, та говорячи про сьогодення, коли виробництво кераміки вийшло на світовий рівень. У 2005 році депутати Слов'янської міської ради затвердили своїм рішенням професійне свято кераміки. У цей же рік розпочали свою роботу підприємства «ЗЕВС Кераміка» та «Керамічні маси Донбасу». Тож у цьому році слов'янські заводи відзначають свою 10-ту річницю. Наш завод за ці роки став лидером в своей отрасли, и мы не останавливаемся на месте. У нас есть новые планы, есть новые идеи, и я уверен, что мы их реализуем. Рік 2005. Запущена перша лінія ЗЕВС кераміки. 2007 рік – друга лінія. У 2008-му стається економічна криза. Проте, незважаючи на перепони, підприємство продовжує розвиватись. Рік 2012. Нова фінансова криза. Втім, завдяки ефективному керівництву та злагодженій роботі і ця проблема вирішується. Найбільшим випробуванням стала війна. Понад 100 прямих влучень у корпуси заводів та територію. Руйнація обладнання, даху, стін, розбитий та підпалений склад готовий продукції. Сума збитків на ЗЕВСі – 3,5 мільйони євро. КМД, в свою чергу, пошкоджена на 1,5 мільйони гривень. Так співпало, що місто було звільнено напередодні нашої 9-ї річниці. І 7 липня наші співробітники стали повертатися на роботу. Це був великий день для нас. Всі живі і практично всі повернулися. Завдяки самовідданій роботі наших колективів вже у вересні ми запустилися. 23 вересня стало другим днем народження ЗЕВС кераміки. Величезна подяка колективам ЗЕВС і КМД за воістину трудовий героїзм і відданість своїй справі. Якісна високотехнологічна продукція підприємств ЗЕВС «Кераміка» та «Керамічні маси Донбасу» відома не тільки в Україні, але й в дальньому зарубіжжі. Такі підприємства є фундаментом економічного розвитку України. Ми гордо можемо сказати, ми справно платимо налоги. Ось це є найголовніший патріотизм, який, мабуть, має бути і може бути в нашій країні. Коли я сьогодні можу сказати, ви з удовольствием йдете на роботу і з не меншим удовольствием йдете домой. Що може бути щасливіше в цій житті? Дякую вам за те, що ви є. Дякую всім і ще раз з праздником. В цей день підприємства отримали грамоти від Слов'янської міської ради за вагомий внесок у соціально-економічний розвиток міста та активну участь у суспільному житті. Ви змогли не тільки створити крепке, мощне, по європейським стандартам підприємство, але й стати лідером своєї отраслі. Відзначило своїх працівників і безпосередньо керівництво підприємства. Пережити війну допомогло не тільки прагнення акціонерів заводів, але й бажання працювати самих співробітників.
Хотелось бы поздравить и особенно отметить людей, которые стояли у истоков нашего завода, которые видели эти котлованы, которые видели это болото, это реально было болото, и благодаря труду которых родился такой дружный, большой, красивый коллектив, которому по плечу любые задачи. Вітали в цей день зі святом кераміки не тільки представники влади, але й чисельні гості та директори підприємств. Зі сцени гостей вітали Сергій Кузін та Соня Сотник. Окрім самого свята та розважальної програми, для представників Збройних сил України було проведено екскурсію заводами. Силовикам продемонстрували, яким чином відбувається виробничий процес. Військові на свої очі побачили автоматизовані станки, високотехнологічне виробництво та сучасні умови праці для співробітників заводів. Така екскурсія дала військовим зрозуміти, що наразі вони боронять не тільки спокій мирних мешканців, але і колосальну інфраструктуру, що працює на благо всієї країни. Мне очень понравилось производство. Я думаю, что у него перспективы огромные. Самое главное, чтобы наша страна развивалась, было строительство, когда у него будет реализация. Ну, я думаю, они на правильном пути. Что излишне было нагонять столько техники и столько ресурсов кидать на такую локальную проблему. Это очень такие сложные события, которые связаны с некоторым периодом в истории нашей страны, с длительным периодом истории, где произошло сращение криминального капитала и с милицейским, как хотите, судебным там или и, можно сказать, и другими элементами, и властью. И вот это все дало такие результаты. Поскольку передел собственности, он влияет на то, что будут конфликты, это так оно и произошло. Это просто проявление всех событий, которые произошли в нашей стране после 1991 года, и оно будет проявляться по-разному в разных городах, и это очень грустно. Сейчас везде точки очаговые в Украине, по всей Украине, я думаю, к сожалению, что это не последнее, и когда люди выходят из зоны АТО, понюхавшие кровь и нелегальным каким-то оружием, а недовольных сейчас вся страна, то я думаю, что, к сожалению, эти вещи будут продолжаться. Хотят найти истину или правду, а в итоге получается, что те же методы как бы насилия, и людей начинают манипулировать их мнением. Поэтому я думаю, что здесь что-то, ну, как бы, больше того, что как бы нам рассказывают в этой картинке. Ну, уже народ уже немножко, наверное, умный стал и начинает разбираться, что к чему. Конечно, я против всякого насилия вообще. И если человек, ну, не говорит о том, что он хочет навести порядок или дать стране какое-либо, ну, будущее, то методы насилия они не работают. Настолько сложно сейчас вся эта ситуация не только в Мукачево, но и во всей нашей Украине. Я вообще считаю, что эта ситуация, ну, в Украине, это вот ненормально. Просто какие-то разборки, между собойчики какие-то, а о людях, собственно говоря, никто ничего не думает. Я думаю, что процесс движения в Европу должен начинаться снизу. И воспринимаю это как давление снизу на власть. Здається, що все-таки комусь дуже не подобається правий сектор, не будемо називати нашу владу. Це моє лічне мнення. Ну і крім того, ще в Закарпатті там розборки між своїми кланами. Ну, правий сектор наступив, видно комусь на ногу з наших політиків. Елементарні розбірки, це надзвичайно складно, це Україна. Це весь час протистояння, розумієте, протистояння. Хто тут? Я, скажімо, розумію, правий сектор – це люди, які
ближче до України, які розуміють ідеї, які розуміють ситуацію краще, скажімо, але ці речі робити, я вважаю, не слід. Я хочу сказати, що це все дуже погано. І хочу сказати, що треба і нашій Верховній Раді і всім робити так, щоб цього все не було. Щоб це все припинилося і щоб це все закінчилося. Це саме основне. Я думаю, що це таке непорозуміння, що воно вирішиться саме собою, тому що люди все знають, і чим воно повинно вернутися кращим для людей, кращим для народу. Якщо ми будемо за межами правового поля, то тоді буде хаос і розбрат. Тобто розібратися, звичайно, з ситуацією потрібно виключно, не знаю, методами правоохоронних органів, співставленням подій і так далі. Але не допускати такого однозначно допускати не можна. Дуже багато, мені здається, роздувається спеціально, знаєте. Ну, якась сутичка – це люди, це людський фактор. Просто це не треба робити такий сильний дуже ажіотаж. На сході, да, ситуація. Я думаю, що на заході не буде такої ситуації. Я вважаю, що якщо донаправили москаля, то це, думаю, що правильний варіант. Да? Після Куч-Луганська він, мабуть, справиться з тим, що там відбувається. Ну, насправді, Мукачево і завжди було це. Там люди жили за рахунок контрабанди, там кордон, тому що тут якби всі про це знають. Якщо там реально задіяний правий сектор, то застосування зброї в мирному місці – це занадто. Правий сектор почав стріляти. Почав стріляти в повітря. Те, що я бачив. А той чоловік, що лежав під джипом, хто в нього вистрілив, я не знаю, не бачив. Я взагалі-то за правий сектор, за те, що якщо держава не може нічого зробити, в тому числі президент, парламент не може нічого зробити, то повинні діяти зараз люди. Влада належить народу, народ повинен. Ну, я вважаю, що правий сектор повинен би прийти хоча б до влади. Якимось частиною, там, якимось відсотком. Ось така моя думка. А цей конфлікт, який зараз триває, як він повинен вирішитись? Він повинен вирішитись мирно. Я ще про це нічого не знаю. Всіх в тюрму посадити, хто в тому винен. І заборонити військові збройні оті тітушки зі зброєю і збройні формування. А добровольчий рух повинні підтримати. Як ви вважаєте, що там робиться в Мукачево? Хто? Розборки, бандитські розборки. Міліція, якби була розумна, бачите, приїхали зі зброєю, відійдіть, відпустіть, не стріляйте, не захоплюйте, вони хотіли їх знищити. Всі знають люди, що там на границі перевозилась контрабанда. Є такі чутки, що правий сектор, вони кришували цю всю незаконні оборудки, через це там і зараз такий галас, такі шуми, перестрілки. Оцінює це негативно і потрібно з цим щось зробити. Ну, насамперед, пану президенту треба обов'язково втрутитись в цю перепалку між тими бандами, групіровками. І потрібно насамперед мирно розв'язати цей конфлікт. Повинно би мирно вирішитися. Тим більше влада повинна взяти це все під контроль і правильне рішення зробити з тим всім. А як ви оцінюєте ці події? Це що? Ну, я не знаю. Ви знаєте, я навіть не можу сказати так. Напевне, якісь свої розборки роблять. Скорше всього. Переділ контрабанди. Та я казала, одне ОПГ з другої ОПГ. І це все. Бандформування і більше нічого. Там контрабанда, це ж всі знали, всі, тому що я була і в Мукачево, я була і в Берегу, я знаю цю всю картину. Місцеві живуть за рахунок, як вони називають, контрабасу. Київ і винувата в першу чергу влада. Ну і правий сектор, то що зброєю по мирному місту їздити, це я раніше дуже підтримувала, але після правий сектор, але після цих подій, мені, знаєте, якось не по собі. Я б не хотіла. Ви хотіли, щоб зараз в Тернополі їздили бронетранспортери і люди з зброєю ходили? З контрабандою треба прекращати. І такі події будуть дуже часто у нас траплятися. Ця влада, яка прийшла, вона просто перевершує попередню владу і все. Це надзвичайно погано для іміджу України. Як кажуть мої
всі колеги, і моя думка, що це бандитські розборки. Вони мають доповідати про це власть і вирішити це питання, а не вирішити всі питання своїми силами. В нашій державі одні бандити уходять, другі приходять. І нічого ніколи ніхто для нас, для рядового, ніхто не зробив. Як можна було до влади поставити генерального прокурора, який був в Януковичу в тій банді? Це винуватися у цьому, знаєте, тільки Порошенко. Плохо, очень плохо. То, что там происходит, это, конечно, ну, мы не можем ничего поделать, власть, я вижу, тоже. Поэтому, как есть, как есть. Вы знаете, я то чую, но совсем не знакомый. Ну, это все реально бред. И все. Я считаю, что это все происходит искусственно наигранным путем. Укачу. Я даже не знаю, что происходит. Честно, я сейчас даже не смотрю новости, по большому счету, Пашан. Одно и то же? Мы переживаем за это все. Хвилюємося, і навіть і плачемо, переживаємо за нашу Україну. Хочеться, щоб в Україні був мир, злагода, спокій. Нашим дітям, щоб жилося краще, і щоб в Україні все було добре.